17 на годиннику. Ви дивитесь новини на ЮА Волинь з випуском у студії Надія Панасюк. Моє шанування. Сьогодні до Звозівської загальноосвітньої школи перших, других ступенів прийшло понад сотня людей. Це батьки та місцеві учні. Згідно проекту рішення Ківерцівської міської ради, до якої після об'єднання увійшло село, у Свозах школу ліквідують, а діти їздитимуть навчатися за 5 кілометрів у Суськ. Батьки проти такої оптимізації, каже мама учнів Єлизавета Скубій. У Звозівській школі навчається 43 учні, батьки ще 8 написали заяву про прийняття до 1 класу на наступний навчальний рік. Розповіла вчителька початкових класів Людмила Борсукова і додає, за законом діти перших, четвертих класів мають навчатися за місцем проживання. Кінчається рік, і дитина каже, я не хочу, щоб в мене була інша вчителька, я хочу, щоб ви мене вчили. Ви знаєте, тоді справді хочеться плакати. І просто дьоргати дітей, таких малих, я вважаю, що це неправильно. Конкретно з нами про роботу ніхто нічого не говорив і не обіцяв. Були збори там, де було сказано, що робочих місць нема, буде скорочення. Все. Де мають навчатися учні Звозівської школи у наступному навчальному році та що з цього приводу говорить керівництво ОТГ, ми розповімо у наступному випуску новин. У Рожищенському районі через низьку ціну на молоко жителі 2 сіл Кроватки та Залісті вийшли на дорогу та спиняли молоковози. Як розповіла жителька села Кроватка Людмила Куніцина, люди вимагають від 2 приватних маслозаводів, які купують у них молоко, справедливої ціни. Нині за літр коров'ячого вони отримують 4 гривні 50 копійок. Зі слів жінки, у навколишніх селах заводи купують молоко за 5 гривень за літр. На акцію протесту вийшло близько 20 селян. Проїзд дорогою блокували лише молоковозом. Транспорт 2 місцевих сирзаводів не пропускали тимчасово. Людмила Куніцина каже, водіїв молоковозів просили переказати керівництву прохання селян підняти плату за літр молока. Людей ця ціна не влаштовує. Якби всім платили порівно, було б не так обідно. А один старостянський округ, у нас 4 села входить. Яблунівка, Підгірне, Березлуки, Кроватка. Одну Кроватку тільки заплатили 4,50. Все остальне платили по 5 гривень. Вийшли на акцію протесту, щоб нам додали хоча б по тих 50 копійок. Воно то тих кажеться, що 50 копійок нічого. Ну для нас, для села, 50 копійок є щось. Акція на дорозі тривала 4 години. За цей час журналісти Суспільного зафільмували, як селяни спинили 4 молоковози. Чи дослухаються виробники молочної продукції до прохання людей, розповімо у наступному випуску новин. У Луцьку розпочали ремонт дороги на перехресті вулиць Карпенка-Карого та Ківерцівської. Рух машин на вулиці Карпенка-Карого перекритий. Біля залізничних переїздів робітники поставили бетонні блоки. Рух Ківерцівською ускладнений. Що планують зробити і коли ремонт завершать, розповість Павло Мельничук. Це вулиця Ківерцівська. Посеред дороги стоять бетонні блоки. Половину проїжджої частини перекрили, там зняли верхній шар асфальту, зрізали кілька дерев. На місці працює техніка. За допомогою екскаватора робітники демонтовують бордюри. На узбіччі на вулиці Карпенка-Карого дорожній знак про заборону проїзду до вулиці Ківерцівської. Водії об'їжджають бетонні перешкоди попри заборону. Через сотню метрів розвертаються назад. Робітник Луцьк автодорсервісу, який назвався Андрієм, каже, аби водії не заважали ремонтникам, дорогу перекрили вантажівкою. Для того всього є правила, є знаки стоять, тож не можна їхати. А от дивлюся, ви поставили машину, так? Чому? Ну, щоб не їхали, не проїжджали. Проїжджають? Ну, зараз вже ніяк поставив машину, не проїжджають. Як водії реагують на ваш ремонт? Ну, я ж не знаю. Вони ні на що не зважають, їм треба їхати, вони їдуть. Чому водії їдуть, попри заборонні дорожні знаки, відповідають так. Там стоїть знак, але якщо тут фірми, і ну, як людям їздити до яких? На СТО. На СТО, на фірми, на електриків, це ж нереально. Зробіть, поставте на один блок менше, щоб можна було заїхати туди, до людей.
які там працюють. Не буде проблеми ніякої. Люди об'їжджають в надіжді, ну, які не знають, розвертаються і вертаються назад. Зарані там хоч би якийсь значок поставили, куди об'їзд. Як об'їхати це? Мені зараз на Вахтангова треба по графіку вигружатися. Як мені туди попасти? Тобто іншого шляху вам немає? Я поки не представляю, як я харківський не вузько. Патрульні фіксують порушення правил дорожнього руху, але постійно тут чергувати не можуть, каже старший інспектор патрульної поліції області Богдан Павлович. Проїзд, із його слів, заборонений не усім. Дозволено тільки тим, які тут працюють чи проживають на цій території. За порушення правил дорожнього руху, невиконання дорожнього знаку, передбачена адміністративна відповідальність за статтею 122 частиною 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає 255 гривень. Керівник департаменту житлово-комунального господарства Юрій Крась розповів, що на ремонт перехрестя з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Відбулися то всі тендерні процедури, погоджені схеми перекриття руху. Планується замінити повністю мережі водопостачання, так як там на перехресті дуже вони просівші. Є мережа зливової каналізації, яка в такому досить плечевному стані, і цього року якби покрити хоча б одним шаром. Ну, і на слідуючий рік вже тоді тротуари буде робитися. Тендер розрахований на 2 роки. Я думаю, що ну, хоча б десь до 1-2 місяці воно буде перекрито. Лучанка Алла Майзерова 4 місяці не має світла у квартирі, проживає за адресою Голака Артемовського, 25. Вона каже, комунальники припинили електропостачання через борг. Вона почала погашати, електроенергії досі немає. Більше матеріалів Вадима Панафідіна. А ось цей, дивіться, нічого немає. Мені випнули світло і холодильник лишився пустий, о, порожній. Дивіться, в холодильнику краще нічого немає. Мусила дитину відправити в село до тата. Алла Майзерова у квартирі живе з неповнолітньою дочкою. Вони, коротше, під вечір включили це світло. Проходить буквально 5 днів, та навіть 5 днів не було, типу, понімаєте. Бабах знову виробляє світло. Дзвонить до мене той керівник ЖЕКу, типу, чи я не знаю, там, чи то він, чи то якісь його там люди, типу, кажуть, це бо. Вам знову вимкнули світло, кажу, не поняла, кажу, що це таке, я передзвонила, чого в мене немає світла? Ви ще не заплатили заборгованості вашої, типу, сюди-туди, типу, сплатите, тоді ми включимо. Кажу, та немає, кажу, в мене заборгованості ніякої, тому що брат, кажу, 28 числа заплатив, кажу. Ще не пройшло буквально 10 днів, коротше, як ви мені знову виробили світло. Обслуговує будинок ЖЕК номер 3. Його директор Руслан Юлдашев каже, лічильник стоїть в квартирі. Щоб обрахувати спожиту електроенергію, доступу до нього не мали. Жінка не пускала в помешкання. Коли був допуск в квартиру, то виявилося, що попередня оплата і та, що є на сьогоднішньому лічильнику, борг склав більше 4 тисяч гривень. Руслан Юлдашев говорить, що заключили договір на реструктуризацію боргу на 6 місяців до вересня. В договорі прописано до 10 числа кожного місяця. Ця пані проплачує 642 гривні, це розстрочений борг політично, і плюс поточні платежі. Вже другий місяць пані, яка проживає за даною адресою, не платить те, що вона сама підписала в договорі. На сьогоднішній день так само відключено світло. Їй на сьогоднішній день треба заплатити знову 642 гривні, це за червень місяць розстрочка. І 189 гривень – те, що вона накрутила. Коли жінка надасть чеки з проплатою, електропостачання в квартирі відновлять, каже Руслан Юлдашев. Цією інформацією випуск завершуємо. Повна інформаційна картина дня до вашої уваги о 19:00. До зустрічі.